На порозі 21-го століття екологічні проблеми набули статусу глобальних. В інтернеті публікується безліч приголомшливих даних, статистики та відеоматеріалів, які показують, як сміття вбиває живу природу. Сортування відходів – мінімальний, але посильний кожному внесок в поліпшення екологічної ситуації, впевнені експерти. Проте привчити до цього людей старого гарту складно. Тож надія на усвідомлення екологічної проблеми лягає на плечі майбутнього покоління. Щоб пояснити масштаби небезпеки, для школярів організовують відкриті уроки на екотему. Що це за програма? Дуже актуальна така животрепещуща тема – це мусор. Екологічна проблема – замусорення планети, замусорення міста, території, на якій ми живемо. І ми займаємося максимально тим, щоб приучити вже дітей з раннього віку, приучаємо, учимо, як мусор розділяти. До таких уроків залучають не лише старші класи, а навіть першачків. Найменшим подають інформацію в ігровій формі, демонструють пізнавальні мультфільми та перевіряють знання на практиці. Мультик «Зірка Пеппа» сортувала сміття за певними кольорами. І сьогодні ми з вами так само, у нас будуть пакети, такі кольори, і жовті, і червоні, і зелені. Що, які пакети ми будемо складати? Нам розповідали, що треба різне сміття в різні пакети складати. Пластик, скло та папір. Невідсортоване сміття неможливо переробляти. Його відвозять на звалище, де воно накопичується і забруднює землю, підземні води та атмосферу. Правильно відсортовані побутові відходи можна буде використовувати для вторинної переробки або отримання енергії, розповідає волонтер проекту старшим учням. Пояснити пояснюють, а умови не створюють. Учні 11 класу жадібні до знань. Насамперед викликає цікавість питання, чому досі при таких масштабних проблемах у місті немає умов для сортування. Вот вы говорите сортировать, а я не выйду из дома с пакетом мусора, я не пойду куда-то далеко. Что делать? Нам багато розповіли про проблеми зі сміттям, розповіли, як це відбувається у нас в місті, у нас в області, але, чесно кажучи, я не зрозуміла, що особисто я можу зробити для свого міста як мінімум. Волонтери проєкту пояснюють, у місті є пункти прийому. Хоч і небагато, та й приймають вони не всі види сміття. Також у Дніпрі діє громадська організація «Екологічний патруль». Щонеділі вони проїжджають певним маршрутом, який напередодні викладають у соцмережах, та збирають у населення відсортоване сміття. Проте до цього школярі ставляться досить скептично. Кажуть, зберігати відходи протягом тижня – таке собі задоволення. Ви знаєте, така справа, я коли виходжу з дому і проходжу біля свого смітника, який знаходиться на вулиці, він кожен день він просто переповнений, сміття валяється на підлозі, я проходжу, там смердить, ходять бездомні люди, все це прибирають. Тому я вважаю, що навіть бездомні люди, вони дійсно роблять більше для підтримання екології, ніж у такі патрулі. Ну це моя думка. У департаменті екологічної політики міської ради Дніпра стверджують, сортувальна лінія та завдання зі збільшення кількості пунктів прийому вторинної сировини у планах існує. Юлія Черкаська, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».